Соціальна справедливість таки настане, запевняють працівники Департаменту соціального захисту населення Волинської ОДА. Сьогодні на прес-конференції розповіли про нову програму житлових субсидій. Їх, перш за все, повинні отримувати лише малозабезпечені громадяни і ті, які реально декларують свої доходи. Інші ж, які тримають заробітки в тіні, повинні їх легалізувати або не звертатися за субсидіями взагалі. В травні місяці у зв'язку із підвищенням в великі рази цін і тарифів на житлово-комунальні послуги урядом було змінено постанову, існуючий порядок надання житлових субсидій, запроваджено спрощений механізм і протягом опалювальних періодів 15-16 років, 16-17 років і 17-18 років на території Волинської області житловими субсидіями скористалося до 220 тисяч домогосподарств. За новими змінами, субсидія не призначається громадянам, у яких загальна площа житлового приміщення перевищує 120 квадратних метрів для квартири і 200 квадратів для індивідуального будинку. Наявні транспортні засоби, з дати виготовлення яких минуло менше 5 років. Не мають права оформити субсидії і особи, які здійснюють покупку на суму понад 50 тисяч гривень, не сплачують єдиного соціального внеску і які мають заборгованість за житлово-комунальні послуги. Соціального забезпечення повинні отримати лише ті громадяни, які дійсно їх потребують, а громадяни, які мають тіньові доходи або мають рівень забезпечення вище середнього, повинні самі сплачувати за житлово-комунальні послуги. З 1 травня змінюється і процес розрахунку доходів при отриманні житлових субсидій. Мова йде про те, що тепер перевірятимуть і незареєстрованих осіб в одному приміщенні, але тих, які належать до членів однієї сім'ї. При обрахунку житлової субсидії в дохід буде включатись, якщо звертається дружина за місцем реєстрації дружини, доходи чоловіка. Якщо чоловік зареєстрований в іншому житловому приміщенні і він також звертається за субсидією, у йому в дохід буде включатися доходи чоловіка. Дружини. Тобто, якщо є сім'я, доходи включаються всіх, незалежно, де вони зареєстровані. Натомість лучани кажуть, що субсидії – це такий собі вид шахрайства. Аби вижити в Україні, на сьогодні пенсія повинна бути не менше 10 тисяч гривень, розповідає Олександр Гриник. А про такі пенсії, як за кордоном, навіть немає чого мріяти, додає він. Дай людям відповідну зарплату, пенсію і все, я буду гордий заплатити то, що але об'єктивна, правдива, повинна бути тариф на все. От чому. А в нас ж виходить, хто скільки, то може так і крутить, як циган сонце. За ці тарифи. Ви розумієте, що якась комісія НКРЕ, 6 чоловік, рішає долю всієї країни. Якщо люди за кордоном, пенсіонер, має змогу платити ще доглядальниці, ну то слухайте, то про що говорити? У планах урядовців до 2019 року монетизувати субсидії так, аби кошти видавали на руки громадянам. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.